Незважаючи, що боротьба з корупцією є одним із головних пріоритетів правоохоронної діяльності, на місцевому та державному рівнях постійно виникають корупційні скандали та факти зловживань. Питання збереження лісу та раціонального використання ресурсів на Харківщині постає особливо гостро. Спостерігається складна ситуація, за якою стан лісової екосистеми є незадовільним. Процесуальними керівниками регіональної прокуратури протягом останніх 2 місяців оголошено про підозру 18 керівникам та службовим особам 3 найбільших лісогосподарств області. За фактами розтрати ввіреного майна лісу на загальну суму майже 114 мільйонів гривень. Гамільчанські ліси. Питання законності використання земель парку не було в полі зору правоохоронців та службових осіб Держгеокадастру з часу його створення. Лише прокуратурою області в жовтні організовано та проведено таку ініціативну перевірку розпочати кримінальне провадження у листопаді за фактами законної передачі службовими особами Головного управління Держгеокадастру в області з державної у приватну власність майже 5000 земельних ділянок на 200 мільйонів гривень площею 200 гектарів. Також до суду направлено позови щодо визнання незаконними та скасування наказів Держгеокадастру, скасування записів про державну реєстрацію права власності з громадян та повернення земельних ділянок у власність держави. На минулому тижні прокуратура області за власною ініціативою розпочати кримінальне провадження за фактами законного відчуження земель природозаповідного фонду ландшафтного парку Великобурлуцький степ. Встановлено, що службові особи Держгеокадастру та місцевої районної державної адміністрації протягом 2002-2019 років безоплатно незаконно передали приватну власність майже 350 гектарів земель природозаповідного фонду. Я спостерігав по телебаченню той приїзд президента, який фактично був, і це необхідно визнавати. Той приїзд, він був фактичним поштовхом для того, щоб тут щось зрушилось з місця. Це щодо екології, ліси і щодо інших кримінальних проваджень. Це моя особиста думка. Вона може бути оціночною, і вона є оціночною. Але я дивився на тих осіб, які виступали тоді перед президентом, і я розумів, що більшість з них, вона сама замішана в тих діяннях корупційних, протиправних, які тут відбувалися. Нам необхідно визнавати, що в цих діяннях були залучені і приймали в них участь вище керівництво області. Це точно вищі керівники правоохоронних органів. Мені відомо, що вже направлені відповідні звернення до Генеральної інспекції, Генеральної прокуратури щодо колишнього прокурора області. І що вже ведеться там відповідне провадження є щодо цього. Деякі з вас задавали питання, як посприяти законодавцям в тому, щоб ми вирішили ці питання. Дуже просто, давайте посилимо відповідальність. Значним чином посилимо відповідальність за те, що тут відбувається. Давайте вносити законопроекти і притягувати до відповідальності, щоб одного притягнули, а 10, 20 чи 30 вже подумали над тим, чи займатися цією протиправною діяльністю чи ні. Для нас і як для народних депутатів, власне, як для таких самих громадян України, як і всі решта, важливий не тільки процес, але і результат. І саме за наявністю або відсутністю результату ми будемо оцінювати діяльність правоохоронців по цим, по іншим справам. Я б хотіла підтримати ініціативу за певний час, можливо, 2 місяці, заслухати правоохоронців ще раз і все-таки почути про передані до суду справи, все-таки почути про те, що до відповідальності притягаються не тільки середнього рівня місцеві чиновники, але і кінцеві бенефіціари схем, і не тільки посередники в цих схемах, я наголошу, а саме кінцеві бенефіціари, тобто люди, які фактично заробили і поклали собі в кишеню ті кошти, які були, ті кошти або ресурси, які були розтрачені з наших спільних ресурсів, або ті кошти, які були вкрадені з місцевого бюджету. Нам би також цікаво було би почути, чи встановлено причетність до цього, до цих розкрадань або зловживань когось із місцевих високопосадовців.